У Мінську випустили в дику природу кажанів, які зимували в притулку. Три десятки рукокрилих підібрали у містах по всій Білорусі. Де квартирувалися вертунці та як їх будили, знає Ольга Жидецька. Вони солодко спали всю зиму в звичайному холодильнику. А тепер, коли на дворі плюс 10, їм час повертатися до своїх звичних домівок. У Мінському центрі порятунку рукокрилих «Кажанополіс» цієї зими знайшли прихисток 32 пожильців. Їх містяни підбирали на балконах, у під'їздах, що просто знаходили на вулиці в різних куточках країни та передавали сюди. Ну, здесь є у нас вже старожили, які знаходяться в холодильнику і сплять там приблизно з середини декабря. Для міцного, здорового зимового відпочинку, каже, нам потрібен холод і 50% вологість повітря. За словами екологів, побутовий холодильник підходить для цього якнайкраще. Для зручності кожному його квартирантові пошили окремий полотняний мішечок. Повертаючись у звичне середовище, тваринки нагріваються і прокидаються. Перш ніж випустити на волю, рукокрилих зважують, підгодовують і напувають. Проводжати своїх підопічних до міського парку працівники Кажанополісу запросили всіх охочих. На самом деле они такие страшные, но когда их потом берешь в ручку, они очень приятные, такие мохнатенькие. И понимаешь, что это прямо вот чудо какое-то, держишь в руке. Смотреть, когда они маленькие, то очень мило. Мне очень понравились. Если бы они были всегда такие милые и беззащитные, то, наверное, можно и дома заводить. За словами екологів, рятувати кажанів необхідно, адже вони дуже повільно розмножуються. Тож на відновлення популяції цих невтомних борців зі шкідниками потрібні десятиліття. З 19 видів рукокрилих, що мешкають у Білорусі, 8 занесені до Червоної книги. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер».